Зруйновані стіни, вибиті шибки та обвуглене покриття складу. Такий вигляд має місце аварії, яка сталася у Дніпрі в ніч проти 29 жовтня на території олійно-екстраційного заводу «Потоки». Яскравий спалах бачили навіть мешканці правого берегу Дніпра. Епіцентром вибуху став склад «Шроту» – продукту переробки насіння соняшника. Повідомлення про катастрофу ДСНСники отримали о 21:53. Ліквідували пожежу о 23:16. Постраждалих немає. Попередньою причиною вибуху вважають високу концентрацію пилоповітряної суміші шроту і несправність вентиляції на складі. Вийшла зі строю, на наш взгляд, ми зараз в ситуації розбираємося, автоматика, що є причиною остановки вентиляції і аспіраційної системи. Накопилась мислічна пиль, що являлася причиною хлопка, що способствовало самим моментом для того, щоб там або іскра пішла, або може бути там щось прийшло. В цій ситуації розбираємося. Як пожежа, вона була не дуже складна, все ускладнювалось вибухом, який стався перед цим. Працювало 7 одиниць техніки, 37 співробітників. Попередньо в складі не було автоматики, автоматичної пожежної сигналізації і не працювала вентиляція. Мешканці лівого берега Дніпра відчули силу вибуху на собі. Очевидці розповідають. У нас почали ходити ходуном перегородки, двері на балкон. І я спочатку подумав, що відбувається. Вітер не мог так їх шатати. Коли я почув, що шатаюсь місці з креслом. Це був хлопок такий, що я його за 42 роки таких хлопків ще не слышал. Несколько було вспышек, небольших таких, вони були в ряд. Буквально там долі секунди пройшло і прогремів взрив. Тобто огромний шар, вот этот огненный был. А за ним последовало как взрывная волна, как потоком пошло. Ми думали, если честно, что это землетрясение и думали уже, куда нам деваться дальше. Люди переймалися тим, що через горіння гексану на підприємстві у повітря пішли небезпечні хімічні сполуки. Проте єдине, що потрапило в атмосферу – СО2. Принаймні, так розповідають технологи заводу. Взагалі гексан тут знаходився в зовсім другому производственному помещенні, який не був зв'язаний зі складським помещенням. И здесь происходило просто возгорание самого продукта, так называемого ЖМХ. Перевищення гранично допустимої концентрації пилу фракції 10 та 2,5 більше, ніж удвічі. Такою є експертна оцінка атмосфери після аварії. Екологи радять мешканцям околиць заводу зайвий раз не відчиняти вікон та по можливості не виходити з дому, бо цей дрібнодисперсний пил є шкідливим. В короткосрочной перспективе ничего с организмом не происходит. Но если организм подвергается загрязнению пылью такими частицами в продолжительное время, это может привести к значительным ухудшениям и заболеваниям. Ветер был небольшой, при этом была влажность ночью. При всем этом где-то к 4 утра концентрация пыли уже понизилась. Такого негативного влияния, как был ночью, настолько сильного уже нет. Нацполіція також веде слідчі дії за частиною першої статті 242 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.